Дуже раджу звернути увагу на свіже інтерв'ю народного депутата і захисника України, який боронить Україну на півдні нашої держави, Романа Костенка. В свіжому інтерв'ю НВ він розповів про Андрія Терема, того самого зрадника і міністра оборони, який провалив два ДОСа, а тепер отримав посаду посла у Словенії на такому шикарному курорті. Так от, пан Костенко заявив, що Таран абсолютно не тямив нічого в своїй діяльності, коли він приходив на зустрічі на Національний комітет оборони, то складалося враження, що він взагалі ні в чому не тямить, абсолютно тупий. Плюс складалося враження в Костенка, що він абсолютно діяв на зрив державного оборонного замовлення. І абсолютно сказав чесно, що ми ні в яке НАТО не йдемо, що це для нас не потрібно і так далі. Таким чином ми втратили цей дорогоцінний дуже час на підготовку до